Ford C-Max, вибачаюсь, не C-Max, а S-Max. Епопея продовжується. Отак в цій машині ставиться балон. Салон винятий. Винятий, бо тут отвори треба було сверлити, розкажу деякі, що. От весь салон виймається він недовго. Кавролін можна виняти, не знімаючи бучини. В принципі, при великому бажанні можна не знімати кавролін, просто вирізати в ньому отвори в цих місцях. Але почну з того, що там внизу. Балон у нас. Я ризикнув взяти більший. На всіх сайтах я вичитав максимальний 45 чи 47. У нас балон 57 літрів, діаметр 630, висота 220, 27 кілограм вага. Ну, п'ятий місяць 17-го року. На вулиці у нас який? Шостий, да, Саш, виходить? Шостий місяць 17-го року. Балону місяць. У нас на такій спеціальній тележці з крісла, з металолома. Отвір, який, з якого ми стартуємо, взявся заводський. На нього закрутився балон, от сюди. Вставився він цей отвір, знайшлось місце для балона, відмітилося ще три отвора. От видно, де вони є. Тут десь приблизно, от, іде одна точка сварна, друга точка сварна, і на такій самій відстані вийшов отвір. І плюс на цьому дні. Як переварилося дно? Дно торчало десь на рівні з глушником було. Зараз воно зроблене вище площини лонжеронів приблизно на 1 см. Піднято доверху. В балоні розпилялись отвори. Заводські болти на 10 йшли прокалені, отакі продольні. Задні отвори лишаються на 10. Передні болти будуть у нас на 12. На 12 стеж з фіксацією. Це болти не мебельні, з нормальною прокалкою 8,8. Розпилялись отвори, щоб вони входили сюди нормально, так як тут не стають 12. Значить, 10 тут тіліпається, сюди 12 не стає. Просто надфілем вручну воно пройшлося. Тут треба так його було тусувати, попасти прямо в отвір. Виймемо, коротше. О, влазь. Що? Всьому поганому завжди є щось хороше. Виняли всю стружку в штані. Засверлились отвори знизу. Діаметром 12 під ці болти. От вони великі. І зверху діаметром 26, щоб можна було надіти розпорну таку втулку. Вона одночасно у нас і гайка. Довжина її 36 мм. Тут в лонжерон поставиться менша шайба, а з цього боку поставилась отака велика шайба, 3-мм, забив я її через отвір в лонжероні заводський, тут він є. Вона тут нормально зайшла. Отак. Відцентрував, от вона лежить. Бо тут завеликий отвір у нас в лонжероні. Ми дамо гайку, вона просто не буде нести нагрузок тих, що нам треба. Зараз приставляємо балон. Вставляємо, наживляємо болтики. Не знаю, як їх правильно. Чи вже вставити, а потім направляти. Зараз розберемося. Зараз будемо розбирати. Горловина буде з правого боку по ходу автомобіля. Таке було, на жаль, заносить трохи. Не, мушу зразу два оцих болта довгих направити. Бо я їх потім не поправлю. Саш, підніми трошки машину. Ще? Все, досить.
зараз я залізу, буду тримати два болта. Опускай по чуть-чуть. Ще. Хватить. Така процедура цікава, але така вже є. Ще майнай трошки. Ще майнай. Думаю, можна вже пробувати наживити тут шайбу. Сюди кидаємо. Тут шайба не широкопола. Така собі. Угу. А тут широкопола, але ще не зацентрували. Ще болти зацентрували. Опускай, Саш. Ще. Ще. Добре. Бачите, шайба там є внизу. Обов'язково має бути. Потім болти обріжуться, думаю, вручну. Прискорити процес можна. Пити. Отак. Угу. Чути, що пішов балончик. Бол схватився там, виходить. За профіль. Де? Саш, нажми мені, будь ласка, йди на балон внизу. На болт. Він не провертався в, ну, оцей, просто вверх його там став. Бач, зашумовував. Ага. Нажав. Що, не можеш нажати? Нажав. Поки може хватить. А, вже не хватає довжини головки. У нас головка. Да, треба відрізати болти, тоді. Що, зараз наживлю. Ще два ціха. Ну встав, не ховайся. На. Сюди. А вот и. О. О. Добрый день. Все, я наживлю таки. Чтобы можно было поднять балон. И еще одного наживить. Эти болты идут за вот такие. Я ще їх буду відкручувати, тому тут не шайбу не ставлю, бо ще до них, крім шайби, ще треба буде придумувати якогось кронштейна, щоб закріпитися до лонжерона. Ого. Ладно, повісить поки на цьому, хоча не мішало би його. Як то я так нормально засвірлив? Під кутом не хоче влазити.
Что-то было и шло внизу. Попросим туда зайти. Есть. С помощью молотка. Да. Все, ну пока. Поднимай, Саш. Вымай. Все, она уже висит. Поднимай машину здесь. Чтоб я кресло вывел. Досить. Ну, тепер саме цікаве. Знімаємо целофаночку. Я думаю, нам цікаво би було примірити бамперочка сюди. Так, зазор по балці кругом навіть дозволяє просунути руку. Тобто балка на стики грати не буде. Болти видно, що не дожаті ці. Беремо шкурку, де то вона у нас від бампера. А ну неси ту чорну. Зараз ми її прикладемо, глянемо, як воно себе буде почувати. Тут треба буде ще якийсь... Да, неси бампер. Тут така от шайба буде розрізана. Зверху на втулці розпорній. Прижметься гайкою. Додаткова гарантія для... того, щоб ще зверху трималося це. Тримай. Так, де він нас, що він вставляється? Ага, отак, тут центр такий. Отак. Отак прикручується. Ну, що? Стоїть нормально балон, чи він підніметься, до речі, наскільки. Нема тут ніяких нюансів таких, щоб... От і все. Можна сказати, побили рекорди. При сильно великому бажанні йому треба було б ще більшого поставити сюди, вийти за площину автомобіля, тут дозволяєте місце. Місце дозволяє. От так він собі той балончик затусований. До глушника сантиметрів 10 тут теж. Не буде він близько біля глушника. Нормально він стоїть.